Майже 100 випадків коронавірусної інфекції щодня цього тижня. Вже практично місяць червоної зони і стійкої тенденції до зниження рівня захворюваності на COVID-19 поки немає. Почали брифінг з наболілого – епідситуації в Ужгороді. Ще на тиждень ми продовжимо дистанційне навчання дітей перших-четвертих класів. У нас тільки садочки будуть працювати у звичному режимі, як раніше працювали. Все остальне нас поки що залишається у червоній зоні. Медикам допомагали як і в минулому році, так і в цьому році. Будемо над цим далі працювати, щоб були дезінфікуючі засоби, кисневі концентратори. Зараз монтується киснева станція в міській клінічній лікарні у Ужгородській по вулиці Гробоєду, де буде збільшена кількість ще ліжкомісць для забезпечення киснем. Допомога на рівні держави підприємцям, які зараз вимушено не працюють. Стосовно 8 тисяч гривень, яка буде здійснена доплата, ми також розглядаємо можливість, щоб різницю від середньої місячної зарплати, яка в нашому місті, і 8 тисяч, яку будуть отримувати підприємці, щоб, можливо, знайти кошти з міського бюджету. Але ж в нас фактично вільних коштів зараз немає, тому що я вже спочатку розповів, що у нас ми не працюємо в звичному режимі. На жаль, ці надходження, які би мали надходити до нас, до бюджету міста у звичний час, вони, на жаль, не надходять. Тому десь будемо шукати резерви. Капремонт площі Шандора Петефі цього року завершать, запевнив Богдан Андрієв. Угоду з недобросовісним підрядником вже розірвали. Наразі тривають тендерні процедури і буде новий виконавець. Варто сподіватися, епопея довжиною 5 років закінчиться. Капітальні ремонти продовжуються по вулиці Легоцького, по вулиці Капушанській. Зараз проводяться роботи по Слов'янській набережні, це тротуар, пішохідна зона і велодоріжка. І у нас розпочаті тендерні закупівлі щодо продовження капітальних ремонтів. Це вулиця Собранецька, вулиця Гагаріна і деякі інші вулиці, які у нас є в переліку. Оголошено закупівлі по будівництву нового садочка по вулиці Івана Франка і добудови корпусу школи номер 19 на вулиці Заньковецькій. Складаються угоди про проведення капітальних ремонтів внутріквартальних вулиць, прибудинкових територій, покрівель, які, на жаль, перебувають в аварійному стані. Це що стосується як і об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків, так і кооперативних будинків, так і будинків, які знаходяться на балансі Ужгородської міської ради. Також у нас заплановані і ремонти по дитячих садочках. Також ще 6 нових автобусів «Електрон» поповнять автопарк громадського транспорту міста. Крім того, прибудуть 7 автобусів, що вчасно не були доставлені у зв'язку з зупинкою виробництва під час пандемії. Окрему увагу приділять озелененню вулиць. Загалом завдання міської ради, каже Богдан Андрієв, змінити ситуацію на краще, бо Ужгород був справжнім європейським містом.